Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арт-простір» та її ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Денисе, в тебе сьогодні чудова можливість загадувати всю програму «Арт-простір» бажання, тому що сьогодні з тобою дві Світланки. Одна ведуча та Світлана Воронцова, художниця пісочної анімації. Вітаємо тебе! Вітаємо! Що ж, друзі, детальніше про нашу гостю ви, як завжди, зможете дізнатися з візитівки. Мультяшні картини та реальні історії життя. Все це Світлана Воронцова відтворює з піску. Світлана – художниця пісочної анімації. За словами майстрині, її захоплює не тільки фінальний результат, а й сам процес створення пісочної анімації. Вважає, що її ремесло точно не залишить нікого байдужим. Пробудить мурахи на тілі і викличе сльози. Девіз – йти вперед і не зупинятись. Ось така сьогодні наша гостя креативна, але от ми б хочемо дізнатись про тебе більше. І взагалі, з чого ось почалось ось це захоплення? Ну, мабуть, це почалось десь 6 років тому. Я побачила перший раз на «Україна має талант», як малювала Ксенія Сімонова. Вона якраз таки презентувала пісочну анімацію в Україні. Ну, спочатку я подивилась, але подумала, ну, мабуть, да, треба захопитись, але трошки пізніше. Якраз не було часу, а вже потім подумала, чому б ні. У нас в Миколаєві немає більш нікого, і треба... Ти одна така, правильно? Ну, так, да, так є. І треба продовжувати цей шлях. Вже з'явилась на той час в інших містах, ну, і я вирішила займатися потрошку. Ну, таким чином і пішло, ну, пішло початок, пішов. Ось так. Чи важко взагалі малювати піском, і що для цього потрібно? Да, взагалі-то важче, ніж звичайним олівцем і фарбами. Для цього треба мати хист до малювання взагалі і розуміти пропорції основні людини і інших предметів, і один до одного предмету. Ну і також... Ось, до речі, якраз наші глядачі можуть це бачити, а наші слухачі да, потім зазирнуться у сторінки на Фейсбук. Да, і треба, звісно, мати творчу уяву. На малюнку ви можете побачити на історії цій зображення морської пісочної анімації. І взагалі ще можна сказати, що найважче навчитися обидва руками малювати, і лівою, і правою. Це найголовніше, що потрібно в пісочній анімації. Ну, також розуміти. Не можна, так? А? Однією рукою не можна? Взагалі чи можна, важко? Але складніше, так, складніше, да, і швидше виходить. Угу. Тобто у нас йде відлік на хвилини і на секунди, і тому треба намалювати дуже швидко якусь ну, зображення якесь, і таким чином можна взагалі побачити, як майстерно ти володієш. Чим більше ти працюєш обидва руками, тим майстерніше виходить. Ну, так можна побачити. А що взагалі починало зображувати спочатку ось саме піском, щоб виходила ця пісочна анімація? Я зрозуміла. З самого початку так. Перші малюнки були це зображення, мабуть, історії кохання. Угу. Да. Хотілося якесь романтичне зображення і людини, і почуття жінки і чоловіка, а потім вже пішли інші зображення. Також і про Україну, і ця морська тема, і також є тема про мати. Взагалі важче малювати портрет. Саме важче, що є в пісочній анімації, ви можете побачити зараз. Але я так розумію, що найчастіше якраз портрети ти і виконуєш. Так. Да. Найчастіше і виконую. Можу сказати, що завдяки пісочній анімації навчилась зображувати портрети. Так майстерно. А глядачі мали змогу щойно побачити, це жінка чекає свого моряка? Да, ні. Чи, можливо, це мама, яка чекає на свою дитину? Ні, тут як споглядає зі сторони русалка на водолаза, який пірнає. Ми просто не побачили її хвостика, тому ми вирішили, що то жінка. Да, можна, ну, взагалі, пісочну анімацію і сам ролик кожен презентує по-своєму, як він бачить. Тобто тут і створена на уяву кожної людини.
ось так можна сказати. Людина, глядач, який споглядає, він домальовує собі кожну картинку, те, що він хоче побачити, те, що він мріє. Ну, а музика допомагає. Є простір для фантазії для глядачів, так? Да, звісно. А я хотів ще спитати, чи є різні стилі малювання піском? Да, скільки художників, стільки і стилей. Взагалі дуже багато у кожного свій погляд на саме зображення одного предмета. Тобто кожен малює по-своєму. Тут неможливо сказати, що така або інша техніка зображення. Тому немає. Світлана, ти вже зазначила, що для того, щоб малювати піском, потрібно добре малювати і, скажімо так, більш традиційно, так, на папері? Да, звісно. І в тебе це теж добре виходить, так? Да. Думаю, що да. Що найчастіше ти малюєш на папері? Або зображуєш, пишеш? Дуже полюбляю цікаві композиції, також і полюбляю натюрморти зображувати. Зараз більш досконалю акварельну техніку, а так полюбляю графіку, поєднувальну техніку, змішану. Там, де прості олівці, кольорові, фарби. Ну і мені подобається писати фарбами олійними. Тому так різне, можна сказати, розширено. Тобто, як ми правильно розуміємо, що перш ніж почати ось займатися пісочною анімацією, ти писала, створювала щось таке цікавеньке саме олівцем. Так. Ну і не тільки, так? Да. Це тобі допомогло? Да, ну кожен ролик з пісочної анімації починається з олівця. Тому звідки нікуди не дінешся, тому що це перш за все початок і олівець допомагає з нього, а все потім інше далі. Тобто відбувається така тісна взаємодія, по суті, так? Так. Да. Тобто перед кожним початком своєї роботи з піском ти спочатку малюєш це на папері, так? Так. Да. А потім вже переходимо до саме техніки, до піску і далі вдосконалюємо. Бувають ще деякі поправки, ну тобто або з цієї сторони намалювати, наприклад, людину краще там перетерти, або з іншої. А саме найголовніше – це перехід з однієї картинки на іншу. Ось це саме основне в пісочній анімації. Це тобто найголовніше, я думаю, що це найскладніше. І найскладніше треба продумати наперед ось цей перехід з однієї на іншу. І чим складніше він буде, тим професійно буде взагалі виглядати твоя історія, твій ролик. Ти зазначаєш, що ось процес створення анімації тебе захоплює. Чим саме? Релаксую. Мені подобається. Отак просто і все. Да, мабуть, да. Мені дуже подобається, коли я беру у свої руки пісок, то я про все забуваю. І мені дуже подобається. А який пісок для цього потрібен? Для цього потрібен спеціальний пісок мілкої дуже фракції. Ну, тобто є більш крупніший, а є більш мілкіший. Не знаю, як правильно сказати. Є він різний, є фарбований, є звичайний. Але, як ви можете побачити, вже саме зображено на цьому ролику. Да, розкажи, будь ласка, для наших слухачів, що зображено. Зображено водолаз і якраз таки русалка, яка все-таки споглядає на нього зі сторони. І це відбувається вже на морському дні. Але трапилось невеличке лихо, він загубив... Ну, як так мовити, повітря, яким він дихає. І, да, і ось тут якраз таки русалка і допоможе йому. Вона не загубить його бідну душу нещасно. Вона залишить взагалі на дні морському, вона допоможе піднятися нагору. Можна сказати, що дітлахи малюють більш мілкішим піском, тому що їм легше і зручніше. А більш крупніший пісок, він трошки травмує руки. Навіть так. Угу. Тому що фракція більш крупна, і навіть буває, що розтирає руки до таких небажаних тріщин і неприємств. Ось. А так, взагалі, звичайним піском малюємо. Ну, спеціальним, звісно, для малювання ми закупаємо. І є кар'єрний, є вулканічний і кварцевий. Тобто ми, звичайно, малюємо кварцевим і вулканічним. Ти вже зазначила ось за дітей. Ти навчаєш дітей. З якого віку і як це в них вдається?
чи одразу, чи все ж таки вони там собі ставлять інші трішечки завдання і не слухають свою вчительку? Ні, взагалі вони слухають, тому що їм дуже подобається. І спочатку на першому завданні заняття я попереджаю, якщо будеш мене слухати, то, звісно, достигнеш дуже... Ми тебе залишимо. Та ні, дуже достигнеш великих успіхів і результатів. Таким чином. А самі наймолодші 4 рочки, а найстарші 17. А що можуть зображати дітки 4 років? Ну, ми починаємо з самого елементарного, з тваринок, там, кицьки, собачки, ну і так далі. Тобто самі звичайні... Те, що піднімаю в Фейсбуці та Інстаграмі лайки. Ну, да. І так далі. Квіточки, рослинки, саме звичайне те, що вони бачать у своєму житті. Ну, а потім вже йдемо до більш складних, і там, де потребує більше уваги, терпіння. Ну, і, звісно, також пісок їм допомагає це знайти, терпіння, увагу. І вони потім вже більш стриманіше становляться. І це ще розвиває моторику рук, правда? Так, звісно, мілка моторика руки і уважність більш така. Немає цієї спонтанних емоцій, які взагалі у дітей часто бувають, а вони становляться більш спокійніше. Тобто це ще навчає такі ось медитативності, контролю емоцій? Так, звісно. Я зрозуміла, куди я піду наступного тижня. Якщо говорити про сюжети, які ти малюєш, який тобі подобається найбільше, з яких ти створювала, і який тобі був найскладніше, я саме про процес створення? Найскладніший, мабуть, не можу так сказати, тому що кожен епізод, кожен сюжет, він привертає увагу до себе і хочеться зобразити щось таке дуже цікаве. І тому кожна історія, вона складна. Я не можу виокремити таку якусь одну. Мені подобається працювати над різними темами. Моя улюблена – це про маму і про Україну. Ну і також ви бачили морську казку. Ось тут, це, до речі, теж русалка підіймає. Так, да, підіймає водолаза і вже допомагає йому піднятися нагору. Можу сказати, що, мабуть, кожна історія створена, вона чимось особлива і вкладає, ну, потребує якоїсь душі. Якщо ти не вкладеш туди свою душу і всі емоції, то нічого цікавого не буде. А взагалі я полюбляю так, щоб дістало аж до самого серця і до самої душі, і щось так людям дало замислитись над кожною проблемою, над кожною історією, яку я зображу. Тоді, якщо дійшло до людей, навіть пробрало до сліз, то я вважаю, є. Дійшло. Значить, епізод вдався. Да. А часто ти отримуєш ось ці фідбеки, що люди кажуть, ось саме цей момент їм запам'ятався найкраще і що ось залишився назавжди в їхній душі. Про окремі моменти не кажуть. А кажуть про всю історію, що дійсно запам'яталося. Ми пам'ятаємо, згадуємо, дивимося відео, і нам дуже подобається. Ми згадали і перенеслись на той час. І ще раз пробрало аж до мурах на тілі. Так буває. І дуже часто. Світлана, розкажи, будь ласка, тебе часто запрошують на різні заходи? Да. А чи пробувала ти брати участь у різних шоу, типу там та ж сама «Україна має талант»? Ні, не пробувала. У нас... А хотілося б? Да, мабуть, хотілося. Але, мабуть, на «Україна має талант» трошки інакше якісь би... Якщо б були окремі якісь кастинги для художників, я думаю, що б хотілося б спробувати. Залюбки. Взагалі, є у нас ось цей простір такий мистецький, де можна ось прийти і якісь місця там посідати саме за цією тематикою з пісочною анімацією? Так, да, є. У нас проходить один в Україні такий, можна сказати, конкурс в Дніпрі. Він називається «Прикосновення». І там запрошують взагалі художників з пісочної анімації всієї України і навіть за кордону. Але я на нього не потрапила ні цього року, ні минулого. Але чому? Дуже хотілося. Ну, тому що тут була робота в Миколаєві і не могла я виїхати, принести, і тому прийшлося. Цей конкурс, він відбувається у декілька етапів.
І на декілька днів він розтягнений, чи як? Ні, він відбувається в один день, і це припадає якраз таки з початком вересня. Якраз у нас дітлахи виходять на навчання. І виходить так, що треба відкривати свою студію, і тут треба від'їжджати, і, ну, і інші також є нюанси. Не збігається за графіком, так? Так, да, не збігається за графіком. Сьогодні ти теж від'їхала, і в тебе є чудові учні, їм, здається, по 17 років, так? Да. Вони ж тебе заміняють, по суті. Ну, так, да, сьогодні так попросила, щоб замінили. То, можливо, варто задуматися і спробувати вже свої сили на якомусь конкурсі? Ну, якщо будуть ще додаткові конкурси. Заговорили, що ось в Миколаєві така одна, і ще й з перемогою повернулася до нас. Так, да, було б дуже цікаво. Ну, як на саме мені, я дуже полюбляю приймати участь у всіяких конкурсах, але у нас для художників дуже мало таких конкурсів. Ну, саме в Україні. Частіше всього за кордоном. А за кордоном не завжди виходить прийняти в ньому участь, тому, ну, хотілося б, щоб в Україні більше було саме для таких талановитих людей. Ну, і як саме, якраз ми приймаємо участь з дітлахами у різних конкурсах, і не тільки пісочної анімації, а малювання саме звичайного. І, ну, поки що ми зайняли перші два місця. Що це були за конкурси? Це був конкурс звичайного малюнка, проводив його фонд, благодійний фонд Янковського. І ми зайняли перші два місця призові. Інші просто отримують там як учасники цього конкурсу, ну там сертифікати, здається. І, ну, у нас потрапили двоє дітей туди. А скільки їм рочків? По 7, здається. І що вони такого цікавого зобразили, що ось вони мають тепер такі нагороди? Тема була «Україна майбутнього». Один хлопчик зобразив, дуже цікава така тема була в нього, що як він бачить взагалі Україну в майбутньому, він описав, що я бачу, що земля розколиться на декілька частин, і будуть ці частини об'єднані між собою. Ну, тобто таким чином. І в кожній частині буде, наприклад, в одній частині будуть люди жити, в іншій харчуватись, в іншій спати, ну і так далі. А інша робота була, що на планеті Земля будуть взагалі жити такі чудернацькі тварини, як схожі на динозаврів, але вони трошки інакші. Взагалі, одна і інша картина, робота були дуже цікаві за своєю подачею. Ну і, мабуть, таким чином вибрали ці роботи. Вони, ну, так, ідеї цікаві. Не дивлячись на те, що дітям всього 7 років, правильно? Да, і хлопчик займався тільки півроку у мене, а дівчинка рік. Тому можна з таким чином досягаємо нових, ну, вершин. Ну, малювання, воно ж, по суті, розвиває уяву, розвиває мислення. Да, взагалі воно дуже багато чого розвиває. І якраз таки з допомогою малювання можна розвинути ті якості у людини тільки в дитинстві. Більш у дорослому віці ми не зможемо розвити настільки, наскільки хотілося б. Але якщо у людини є ось таке велике бажання навчитися цьому. У дорослому, так? Можна, але це буде довше. А для цього потрібні якісь спеціальні навички, окрім того, що потрібно вміти гарно малювати на папері? Я думаю, що ні. Якщо є бажання, можна з цим бажанням зробити дуже багато чого. І краще все ж таки звертатись до вчителя, чи можна от завдяки от Гуглу, Ютубу? Можна, але можна натрапити на деякі помилки, які ти не зможеш сам врахувати і сам відійти від них. Тобто бажано йти до все-таки вчителів, які тобі допоможуть. Добре, коли ти починала займатися пісочною анімацією, ти зверталась до вчителів чи все ж таки до інтернету? Ні, я починала сама, тому що... Ну, бачиш, все ж таки можливо. Ну, це тільки стосовно пісочної анімації. У нас... Мені здається, що пісочна анімація, вона набагато складніша, ніж ось малювати олівцем. Ну, це моя думка. Так, вона набагато складніша, правильно. Але я ж вже прийшла до пісочної анімації, коли я вже вміла хоч трошки малювати і зберігати.
зображувати. У мене була за плечима художня школа наша, і також я вже отримала перший диплом з професійної освіти, якраз таки з художнього, образотворчого та декоративно-прикладного. Тому я вже могла перейти до пісочної анімації, таким чином зображувати те, що я можу і те, що я вмію. А людина, яка не знає пропорцій, вона буде робити помилки. Ну, якраз таки потрібна якась база все одно з образотворчого мистецтва, а потім вже потрошку і привчатись до пісочної анімації. Коли діти приходять, то я все-таки одно прошу, щоб вони проводили хоча б на звичайний малюнок академічний. Таким чином буде краще, дитина буде отримувати більш широкий загал уявлення з пісочної анімації, розвивати мілку моторику, і також підключиться та база з малюнку, яка потрібна йому. І тоді буде все одно, ну, якийсь більший поштовх, чим інше. Я починала, да, без вихователя, без наставника з пісочної анімації, але хотілося б, щоб хтось показав, як це робити. Але не було кому? Не було кому, да, у нас не навчали. У нас в Миколаєві не було вихователів і наставників. А їхати в інше місто не було часу. І треба було навчитися за короткий проміжок, за 2 тижні зробити і взагалі зрозуміти, що це за матеріал. Тому за 2 тижні було поставлено перший номер. Взагалі з нуля, не маючи в руках і не тримаючи взагалі піску. До цього, так? До цього, так. Да. Тобто за 2 тижні ти навчилася інтенсивно, так? Да. За 2 тижні. Це якраз, мені здається, нереально. Ні, це реально. Це реально, коли є недоспані ночі, і коли тобі дають матеріал і кажуть, все, в тебе вмикається час, синдром, да, студента, якщо чесно. Ну, а що робити? Таким чином є якийсь такий цікавий, мабуть, поштовх. Я повинна зробити все, і іншого шляху назад немає. І так це цікаво. Власне, тому в тебе такий девіз, так? Так, ми повторюємо. У нашій візитівці це зазначили. Так, да, йти вперед і не повертатись назад. Це такий девіз взагалі по життю, і я його притримуюсь. Якщо вже ступила крок, то ні, все, я буду йти поперед. І нічого мене не змусить повернутися назад. Да, я повертаюсь, щоб згадати, що було раніше. Без цього не можна. Подивитись на недоліки, все проаналізувати, да, і робити щось. Так, звичайно. Досвід. Да. Без цього не можна, тому що без історії, взагалі без того, що було раніше, не існує сьогоднішнього дня і теперішнього, і тому обернулась, ага, було раніше так, ні, не хочу, тільки отак буде. Тому йдемо попереду, не зупиняємося, а якщо зупинились, на декілька хвилин, потім далі. Ось так. А якщо повертатись до пісочної анімації, про сюжети. Ти сюжети видумуєш сама, чи вони базуються на чомусь? Ну, є, звісно, якісь замовники, які просять, наприклад, намалювати там історію кохання або історію людини. І тому таким чином, звісно, з цього і базуються якісь теми і якісь сюжети. А, Світлана, у нас є для тебе невеличкий сюрприз. Якщо ти дивилась нашу програму, то для тебе це не буде сюрпризом. Так, звісно, полюбляю. Ми маємо невеличке бліц-опитування, дуже з різними запитаннями такими. Ну, добре. Рандомними, я так, б навіть сказав. Так, ну, є щось таке. Поїхали, перше запитання. Без чого неможливе твоє життя? Без солодкого. Улюблений колір? Жовтий. Спіднички чи шорти? Шорти. Якою була твоя перша робота? Історія кохання. Людина, яка впливає на твоє життя? Мама. Людина за своєю природою добра чи погана? Добра. Скільки часу ти перебуваєш у соцмережах? Ну, мабуть, 2 години. Чого найбільше боїшся? Не знаю. Павуки, змії? А, взагалі так, з цього, то, мабуть, мишей. Найкращий подарунок для тебе це? Я не можу. Мабуть, це час, який приділений мені, або... Час – це час. Те, що не купиш ні за які гроші. Час, мабуть, да, і все. Скільки будильників тобі необхідно, аби прокинутись зранку? Та 1. У чому твоя суперздібність? Наполегливість.
Ось так ти і зробила дуже круто, відповіла на всі запитання нашого бліц-опитування. Впоралася, на відміну. Дякую. Що ж, і наостанок, Світлано, дякуємо, по-перше, що ти завітала до нас. І вам дякую, що І що ти можеш сказати людям, які хочуть займатися пісочною анімацією, з чого їм почати? Ну, наприклад, з чого нам почати, якщо ось ми хочемо теж таке робити? Ну, по-перше, не засмучуватись, якщо навіть немає до цього ніякого хисту. По-друге, просто брати і робити. І все. І навіть не брати, наприклад, що я там не вмію, щось не виходить. Не виходить сьогодні, вийде завтра. І все. І спробувати ще раз, і досягати своєї мети, я хочу, і робити далі. Тому що якраз з пісочною анімацією треба наполегливість, терпіння дуже велике, час, щоб це якраз таки все уладнати, і щоб отрималось те зображення, яке ти хочеш насправді отримати. Ну і далі час, звісно, і твоє терпіння ще раз. Це з часом буде, аби було бажання. Да, так найголовніше. Друзі, нагадаємо, що сьогодні до нашої студії на програму «Артпростір» завітала художниця пісочної анімації Світлана Воронцова. А ми будемо з вами прощатися. Це була програма «Артпростір». Та її ведучі Денис Бобков та Світлана Вовк. Ще побачимось і почуємось.